на Росії, як завжди, відбувається божевільний психоз. У неділю ввечері 29 жовтня в аеропорту Махачкали сотні людей влаштували заворушення через приліт рейсу з Тель-Авіва. У мережі публікують відео, на яких натовп людей збирається біля будівлі аеропорту з прапором Палестини, а потім проникає всередину і вибігає на злітно-посадкову смугу. За даними телеграм-каналів, присутні зупиняли автомобілі, які виїжджали з аеропорту, і розшукували євреїв. У самій будівлі вони вривалися в кабінети, вигукуючи антисемітські гасла. Потім вони намагалися обшукувати літаки, а також розгромили поліцейський автомобіль. При цьому силовики не перешкоджали їхнім діям. Однак згодом в аеропорту Махачкали, попри заяви росіян про його звільнення, відбулися зіткнення між протестувальниками і силовиками. На кількох відео можна почути вибухи, їх джерело наразі не можна визначити. Повідомляється, що під час заворушень могли постраждати силовики. Згодом неадекватні жителі Махачкали влаштували жорсткі погроми, шукаючи євреїв, внаслідок чого постраждало понад 20 осіб, серед яких є поліцейські. Вони мають травми різних ступенів важкості. Відомо, що 10 осіб перебувають у стаціонарах, двоє – у вкрай важкому стані. Під час протестів аеропорт у Махачкалі досить сильно постраждав. Розроблені склади, розграбовані магазини, оргтехніка та обладнання торгових залів та галерей, а також комп'ютери та касові апарати зламані чи вкрадені. Ну, все як у стилі росіян. У цих, так би мовити, масових заворушеннях на Росії, як і завжди, звинувачують Україну.